завершимо сьогодні таким знову ілюстративним прикладом. Так? Логаритмічна факторизація. Факторизація – розклад числа на множники. Множники – логаритмічні фактори, відповідно, задача факторизації. Я не буду вам наразі розповідати алгоритми факторизації. У вас наступного семестру, а у вас цього семестру, є цілий курс про те, як вони будуються. Один алгоритм – одна лекція, щоб ви розуміли. Ось. Я просто опишу еволюцію складності цих алгоритмів впродовж спостережуваний історичний період. Значить, саме задача яка. У вас є натуральне число n. І вам треба знайти його нетривіальний дільник d, або сказати, що його не існує. Тобто n просте. Ні, ні, ні. І не n. Тобто знайти таке d, яке ділиться n. Причому d не є одиницею та n. Або сказати, що такого d не існує, тобто n є простим числом. Так? Ось. Відповідно, якщо ви маєте алгоритм, який повертає вам на тривіальний дільник числа, то ітеративно його застосовуючи, ви можете одержати повний розклад числа на множники. Це канонічний розклад натурального числа на P1 ступені альфа-1, P2 ступені альфа-2 і так далі. Нам би оце спочатку розв'язати. Задача ця відома давно. І перший алгоритм її розв'язання, коли ще не було поняття алгоритм, взагалі алгебри не було як такого, його запропонував Ератосфен. Так, це Ератосфен. У нас перший алгоритм. Це, я точно не пам'ятаю, але, здається, 3 століття до нашої... Нема слова «рішето» в українській мові. Вам же ж можна. Мені можна. Я просто. У нас же ж ділитель, до корней забудемо. Спойлер, спойлер! Що нам каже Ератосфен? Власне, сито Ератосфена – це пошук усіх простих чисел в заданому інтервалі від 1 до певного натурального числа. Але воно модифікується для пошуку дільника конкретного натурального числа n. Власне, у вас оце число d, воно строго менше за n, то беремо і перебираємо усі числа від 2 до n навпіл, від найменшого значення дільника до найбільшого значення, нетривіального дільника. Так? Тобто алгоритм дуже простий. Тобто 2 – це найменше значення, бо не 1, так? А якщо найменше значення – 2, то найбільше буде n на 2, тому що інакше не вийде нетривіальність цього дільника, так? Перебираємо та перевіряємо. Яка складність цього алгоритму? В найгіршому випадку, ми зараз будемо казати про складність в найгіршому випадку. А найгірший у нас випадок який? Коли n просте число. Тобто в неї взагалі нема нетривіальних дільників. У нас складність в найгіршому випадку. Щось таке, так? Ми будемо писати, що це фактично t-t-t-t. Де n – це число, яке ми обробимо. Коли ми переходимо до метрики довжин, тобто розміри вхідних даних, і у вас n маленьке – це, власне, довжина вхідного числа у бітах,
то складність буде дорівнювати, ну що там? Вона буде експоненційна. Оскільки у нас саме розмір фідбек даних має значення, то бачимо, що ситеретосфена має експоненційну складність по відношенню до довжини вхідних натуральних часів. Погано. Дуже погано насправді. Фактично це переборний алгоритм. Переборні алгоритми мають право на існування, але в цьому випадку це призводить до просто неймовірної складності. Добре. Пройшло 15 століть. Ну, мало тут. І Леонардо Фібоначчі здогадався, що насправді можна перебирати не до n навпіл. Значить, яка мислена? Якщо у нас n дорівнює добутку двох чисел А та Б, то мінімальність цих двох чисел не перевищує корінь з n. А максимально не може бути менше. Причому це працює для двох довільних чисел А і Б, навіть коли А дорівнює одиниці АБ М. Ну, вирівнюється все одно виконується. Але головний висновок, якщо у вас є якийсь нетривіальний дільник у числа М, то є і нетривіальний дільник, який не перевищує корінь з А. Це в мене вже запало речення. Ось. Відповідно, можна у ситі ретосфени перебирати не до n навпіл, а до кореня z. Відповідно, маємо складність. Вже коренево. Ну, погодьтесь, це суттєво швидше за просто тета від n. Ну, з точки зору довжини це буде 2 в степені n навпіл. І це все одно експоненційна складність. Ну, це буде 2 в степені полінома. Експоненційна. Не дивно. Хоча швидше за попередній варіант. Добре. Пройшло ще 800... Значить, Фібоначчі це... ...12, чи навіть 13, 1280 роки. Ось. Так. Пройшло ще там, 7 століть, так, наступив 20 вік. 20 століття. І у 1974 році опублікували вперше алгоритм, який був швидший за ситоретосфену з уточненням Фібоначчі. Це так званий алгоритм Лемана, в якому складність була корінь кубічний з m. Це вже алгоритм такої складності, що я навіть зараз вам не розповім, що там відбувається. Там на еліптичних кривих. Ось. І оця оцінка також має сенс лише теоретичний, тому що так, асимптотично воно буде швидше, але там такі константи зашиті, що для не дуже великих чисел простіше було знов-таки ламатися до ретосфери. Але люди зрозуміли, що переборні алгоритми вже не обов'язково найкраще. І далі там повалило серія робіт з детермінованих алгоритмів. От найкраще було опубліковане наступного року. Це
Конфуцианса. У нього складність корінь четвертої степені стара. Тобто ще швидше, але знов таки все ще експоненція. Ось. А потім за 6 років запропонували перші алгоритми, які зламали цю експоненційність. Тобто вони були суттєво швидшими за експоненційні алгоритми. Але тут мені знадобиться нова нотація для цього. Ще не помиляюсь, він саме через Є оборотне пише. Це Ар'єн Ленстра, нідерландський математик. Він був один з дослідників цього діла, і він запропонував спеціальну нотацію для визначення складності субекспоненційних алгоритмів. Якщо у вас є натуральне число n, то ми пов'язуємо з ним складність, яка визначається параметрами альфа та c. Значить, це буде є в степені. Це плюс о маленькі від одинички. Тобто константа С, з якою знехтовно малою похитка. Натуральний логарифм від n у степені альфа. І на натуральний логарифм натурального логарифма n в степені одиниця мінус альфа. Де в нас C більше нуля, це додатня константа. Альфа приймає значення від 0 до 1. Значить, чому це важлива нотація? Якщо альфа дорівнює 0, то можете переконатися в цьому самому. Це буде полінеміальна складність. Якщо альфа дорівнює одиниці, то то буде експоненційна складність. А от для усіх проміжних значень вона буде більше за поліноміальну, але менше за експоненційну. Тобто ми точнісінько описуємо клас експоненційних алгоритмів. Ні, некоректно сказав. Не всі субекспоненційні алгоритми мають таку складність, але алгоритми, які мають таку складність, будуть субекспоненційні. Причому, якщо у вас альфа 1 менше за альфа 2, то... як це написати? Ну, давайте я так напишу. Тобто воно там структурується ось таким чином. Чим більше альфа, тим більш потужніше за складність алгоритму виявляється. Ось. Ну і навіщо нам це все? Ну, знов таки. Ну, з четвертим курсом я це точно розберу. У вас це буде правда не розуміти. А так. У 1981 році, якщо я не помиляюсь, був запропонований так званий метод квадратичного сита. У якого гарантована складність. Субекспоненційний алгоритм, і наразі це найкращий алгоритм із гарантованою складністю роботи. Тобто ось ця оцінка, вона доведена, що він саме стільки кроків буде витрачати. Ось. Далі у 91-93 роках в серії робіт був сформульований так званий метод сита числового поля.
має складність ще кращу. Значить, тут буде степінь 1/3, а от константа, там щось таке страшне, на кшталт 64/9 у кубі. Так. Ну, справді не важливо, це приблизно двійка. Ну, ось така. А ні, ні, щось варзовите, не двійка. Ну, не важливо, навіть якщо тут буде мільйон. Оскільки тут 1/3 це більш швидкий алгоритм, суттєво більш швидкий. Ось. Але в ньому недолік той, що ця оцінка не є доведена. Вона евристично встановлена. Тобто люди рахували і вийшли на ось таке значення. Ось. Тим не менш, зараз числа довжини десь 300 бітів ефективно факторизуються методом квадратичного сета, гарантовано. Числа від 300 до 500 бітів більш-менш ефективно розв'язуються методом сита числового поля. Далі, якщо навіть є якісь прориви, ну там якесь число 768 бітів, розклали на множники, ну то зазвичай просто групування великої кількості обчислювальних ресурсів і якісь більш точні реалізації, більш ефективні реалізації, які там константу трохи покращують, ось у цих оцінках стійкості. От. Але знов таки, те, що ось за 2000 років не знайшли поліноміального алгоритму факторизації, не означає, що його не існує. От, і може так стати, що такий алгоритм є, його знайдуть, і нам всім буде дуже погано, особливо тим, хто користується криптосистемами на основі задачі факторизації. Тому треба мати певні варіанти. Інші криптосистеми основані на інших задачах. Але про це все згодом, там, протягом наступних 2 років. Все, дякую.